А на підтримку новим патрульним – бронегрупи полку «Дніпро-1». Їх створено три. Загалом 30 бійців пройшли додаткову підготовку. Вчилися діяти в умовах мирного міста при затриманні особливо небезпечних злочинців. Їх викликатимуть через диспетчера у будь-який час дня та ночі за потребою. На Дніпропетровщині вперше в Україні таку функцію виконуватимуть саме військові. Таке рішення прийняли, бо область прифронтова. Побоюються озброєних злочинців. Мы для себя три случая выделили. Основные – это когда сотруднику полиции угрожает, жизни и здоровью угрожает огнестрельным оружием. Потом, когда заложники и когда правонарушитель угрожает жизни и здоровью окружающих людей. Я все ж таки хотел бы, чтобы мы, вот вся наша співпраця была минимальной. Чтобы нам не пришлось, не приходилось выскакивать там с зброєю на бронетехнике, прикрываючи полицейских. Але саме знання того, что это так є, і ну, вони можуть розраховувати, ну, мабуть, додасть впевненості цим молодим, перспективним поліцейським в Дніпропетровську.